Так, всім вітання. Продовжуємо ми нашу історію про зовнішній земний вічок, ми так назвали її. Хто не бачив попереднє відео, розкажемо. О, точніше, подивіться, коротко тоді розкажу. Це теплоакумулятор і робиться зовнішній земний вічок. Чому і як? Через що? Це інша тема. Будиночок, каркасничок, тут стружка засипана, тут пінопласт ще колись, пам'ятаєш, я столярував, так робив оце. Ці дверцята так і зупинилося будівництво через певні обставини. Багато років воно вже стоїть. Маємо проблемку. Ми найпершу тут дуже-дуже близько цей вихід, кран. І вже не хочеться тут нічого переробляти. І води не хочеться нам зливати, звісно. І якось треба тут підрізаємо коліна, підрізаємо різьби, щоб якось нам щоб скоротити. І там будемо підрізати. Попробуємо якось тут вчиснитися. Це саме перше. Розположилися ми наш столичок, що ми завжди возимо. Це наше робоче місце. Відчуваємо, начебто на виїзді собі працюємо. Начебто ми на виїзді, нам щось охолоджує. О, Антон привіз посилку із нової пошти. А ну показуй, що там привіз. Нема ножика? Давай ножика. Дивимося, що тут приїхало. Так, робота йде. Хлопці там працюють. Чути болгарки годують. Оточує нас. Так, отака нас посилочка приїхала. Ціла така коробочка. Чи маленька. Я не пам'ятаю, скільки штук. О, цей раз краще. Цей раз був якийсь такий гірша пластмас. Може, мені так здається, що краще. Так. Піпання, піпання, піпання. Нам бачимо, скільки піпань. На зимі відкрив, що було заказ. Для гофри та труби діаметр 16 мм. Ну, вам трошки за свободно буде, але напевно ні. Ну, це вже інша історія. Так, пан приніс трубу дюйм четвертю. Будемо щось пробувати міряти, планувати. Ну і пішла у нас класика жанру. Класика жанру. Як вийти із складного положення. Кажуть, розумний завжди знайде вихід з складного положення, а мудрий в таке положення не попаде. Ну, ми не належимо до мудрих, ми ближче до розумних. Ну, якби сильно розумні, то, може, теж не попадали в таке положення. Підрізали тут коліно, підрізали різьбу по максимуму, бачимо, таке не зовсім коліно, трошки завужний протік. Так само тут відрізали, і вийшло дуже-дуже, ну, не аж так ідеально, але досить-досить непогано вийшло. Зараз ми, що ми робимо? Це зараз обварюємо, тут обварюємо. Запакувати ми не можемо тут, бо треба привернути цю різьбу, і ця різьба довга, тут буде довга різьба, згон, і вона не пройде тут, ми не зможемо закрутити. Треба буде тоді, ми знімемо бачка, запакуємо, закрутимо і назад навісимо, і, ну, це можна вже по місці запакувати буде, в принципі, діло піде веселіше, тобто не так і складно. Ну, скоро буде в наступному кадрі, ви побачите, як воно вийшло у нас. Як казав, зміниться кадр і все буде вирішено, вся проблема. Ну, самої проблеми ви не побачите так в кінові, як вживу. Хто каже, що треба знімати перш крупним планом, і ми так і робимо на початку фільму. Подивіться, ми на початку зняли, оце у нас бачок, як вісить, так? І знімаємо зблизька. Коли вже наступний кадр, вже ми знаємо, що якщо ви перемотали відео, вже вам не зрозуміло, про що мова. Врізали це коліно, бачимо, врізали те коліно по максимуму. Ще воно без льону. Цього бачка мусимо знімати, бо оця різьба довга нам не дасть, ну, не можна буде закрутити. І зараз трошки відцентруємо, робимо прихваточку. І досить добре виходить у нас. А на американочку, в принципі, навіть і місця не було. Ну, може, бо так в такому положенні можна було і американку. То ще плюс в згону, що можна висоту, довжину можна викрути різьбі більше, менше зробити між трубами. Американка нам таке змоги не дає. Ну, то закручувати буде не зовсім зручно. У нас є різні кніпекси, я думаю, що ми справимося. Робимо прихваточку. Оце ми запаковуємо по місцю. Нам це пройде різьба, а для цього, щоб цю різьбу тут нам не дає, ну, не маємо прокрутити коліна. Знімемо бачка, запакуємо, повісимо і більше знімати не будемо. Ну, думаю, що не будемо. Влад запаковує згону, подрагаючку, і вже буде подача готова. Звороточкою займемося, деякі там прихода зварили. Прихваточку робили малесенькою теслою, теж файна, дону варимо, теж файний. Без ці сварки, що кінець буде файно варити. Зараз звороточку зробимо, можна буде вже воду сюди запускати.
з опалення, і там влад пару рухів, буде ще на тепла вода. Так, все тут запаковано, затягнуто. Подача готова. Треба десь тільки ручку на клана поставити. Бачимо, там йдуть проводочки. Це варена гільза. Я думаю, що тут видно на відео має бути. Варена гільза отут під термодатчик, і там проводочка була зроблена, вона отут була. До речі, оця була нержавійка, все. Там все було з нержавійки, це нержавійча трубочка. Тут же з чорного металу, бо там йшло, контактувало з водою, а це, ну, з тою, що митися, мається на увазі, для гарячого водопостачання. Власне, ставлю сюди датчичка, і у нас проводочка йде на наш щиток і показує температуру ГВС. Бачимо, це 6,6 градуса. Ну, він, кажу, вони там не точні, ми її відкалібрували більш-менш в такому режимі, там, дивіться, калібруємо, скажімо, на 60 градусах, або на низькій, або на високій температурі бреши, то ми підкалібрували десь на 60 градусах, хоча, ну, десь воно приблизно так і є, за те, що та бочка лежала на вулиці, вона холодна, ми її занесли, і показує температуру ГВС, показує температуру в кімнаті тут, яка є, показує температуру на вулиці, і показує температуру звороточки, вхід в котел, як працює на штриходовий. Ну, це дуже бреше на низькій температурі. Коли нагрівається, він добре показує. А зараз там, ну, насправді там градусів 20 точно є. Ну, 17 може є внизу. А це 4 термометри по теплоакумуляторі. Так само вони там брешуть трошки на градусі 5. Ну, бачимо, вгорі є 42 градуси. А це кімната, гаряче водопостачання, вулиця, яка погода, так і десь є на вулиці зараз. Ну, до речі, точно на вулиці саме точніше, напевно, показує. Який в кімнаті показує. А бачимо, терморезистор це стоїть, датчик ловить температуру в кімнаті. От таке. Тобто вже нас ще не зробили, вже температуру показує. Подобається, підійшло. Я захвилювався, як його втіснити, а так файно стало, компактно там, що краще не придумаєш. Ну і зараз вороточку ми раз-раз вже там куліно запакували, вже назавжди, і там зробимо один шов по місцю. Подивилися, там, в принципі, там доступно, відстань є, доступ є. Зіймаємо ОК-46 електрода та й варимо. Єдиний момент, що трубу треба йти до стіни, сюди до стіни, а тут один, ще один наш термодатчик стоїть, гільза. Якраз напроти труби. То ми мусимо трошки наростити трубу, щоб обійти поверх цієї. Наблизимося повністю під стіну. Це буде все колись зашиватися, коли робитиметься тут якісь оздобниці в кімнаті. Дасть Бог, колись вона десь зробиться. І та труба, напевно, зашиється, щоб вона тут не заважала в куточку. Все тут зашиється, цей щит, а так все лишиться на товщину. Отаке. Це все в процесі. Ну, довго вже воно у нас в процесі. Але бачимо, як ці гільзи закладені, вже показував і виведено той щиток, щоб нам не бігати. Механічний термометр взагалі тут немає у нас в теплоакумуляторі. Ось за те, що там котел зовсім в іншій кімнаті. І щоб нам не бігати, не дивитися, отаке. Ну, тут ще теж Влад робить щита. Теж він робиться, напевно, років зо три. Тут має бути якісь термометри показувати. Теж, напевно, один датчик на ГВС виведемо, щоб бачити, це ванна-кімната буде. Ванна-кімната. І на температуру теплої підлоги ми заложили, бачимо, тут труба закладена. І не видно, напевно. І в тій трубі йде проводочок, бачимо, закладений в трубу. І в саму стяжку пішло в теплу підлогу. Будемо регулювати, ну, вмикання-вимикання насоса теплої підлоги буде по температурі самої стяжки. Не по температурі повітря і не по температурі води, а по температурі стяжки. Це саме правильне, що може бути. Отаке. Ну і до рушничка, бачимо, вивели теж сюди один терморезисторик, щоб коли навіть прогріється наша підлога, то все одно буде періодично включатися, виключатися на сушу, щоб рушничок там якусь тримав задну температуру, хоча б якийсь градусів 35. Ну і в цій кімнаті підлога, тут має бути якась стінка колись робитися. Ну, це вже окрема тема. Бачимо, тут мультибокс, стоятиме термоголовочка, тільки теж триматиме, тут же по температурі повітря працюватиме ця підлога в цьому коридорчику, а в ванній кімнаті по температурі стяжки. Ну, ця ванна вже тут вже не планується, планувалося, це коли буде прибиратися, буде мультибокс ставитися, ой, гідробокс, вибачаюсь. Отаке. Добре, продовжуємо цю, там, бо у нас все кром цікаве.
всяко нам цікаве. Якщо якісь там запитання є, ми можемо окремо там де щось зняти, розказати більше по тому всьому. Просто єдиний момент, що воно нічого не дороблене. Що ще якраз згадав, потім може забуду розказати. Розширювальний бак, бачимо, звороточка іде. Звороточка. Розширювальний бак система відкрита. Із нержавіючої сталі, бачимо, виведений на горище і зворотки, щоб не йшла та тепла вода. І там з нержавіючої сталі на 150 літрів бак. Теплоакумулятор 1200 літрів. Будиночок менше 50 квадратів, там 42-45. На 1200 літрів теплоакумулятор вистачає десь приблизно на 4 доби одної протопки. Я вважаю, що непогано. Я не знаю, як люди на 200 квадратів ставлять 700 літрів і що вони планують, я цього не розумію. Ну, не вартує за це платити гроші, коли у вас на 200 квадратів менше тони, та й тона там на 200 квадратів, це не про що. Я кажу, на менше 50 квадратів, менше 50, ну, там може мансарда буде ще, то побільше є. 1200 літрів, так, в понеділок пропалюється, і наступний раз десь приблизно в четвер там пропалюється. І то там пропалюється так до 60 градусів нагрів, теплоакумулятор, та й достатньо. Ну, 70, верх 70. Щоб донизу 80 градусів, ну, може там де раз було в житті. Отак. Так, робота не швидко, але рухається. Влад щось там починає запаковувати нашу змійовика за класичною схемою. Єдине, що нема вибухового клапана, забули ми купити. Та я думаю, за фільтр треба було додати, хай би був. Влад не запитає, напевно, що добавимо до фільтра. Варимо звороточку, тут вже вся коліна готова. Тут почав варити. Той самий столик, що ми беремо на виїзд, все те саме. Відчуття, як ми десь на об'єкті, а не вдома. Дончик працює непогано. Бризгів майже немає. Ну, дуга, ясне діло, що це не така, як професійна, але приємно варити. Принаймні, Patton Minic R4, то, що ми показували, то вдвічі гірше варити, ніж цією. Там, ну, така неприємна сварочка. Це приємна сварочка. Варити можна. Роботу продовжуємо вже. Нічка, правда. Ну, ми не можемо, щоб без ночі. Там хлопці чути там десь працюють, Боря робить теплоакумулятор на Кременчук, Іван робить котел. Так, скільки б не тривала наша робота, але потрошки все наближається до кінця. Це ми варили цим китайським дончиком. Ну так, ясно, що це не професійний апарат, трошки десь зверху вниз вже йдеш, якби захлинається дуга. Але якщо все нормальне, поворотний шовчик, бризгів мало, лягає добре, варити можна. Враховуючи ціну. Значить, що те, що на вулиці ми зварили, тут будемо запаковувати. Знову у нас муфта буде, згон з'єднання. А один шов заваримо по місці. Там трошки, ну, буде трошки сліпа зона, але думаю, підігнемо електрода. І буде все. Влад вже там зробив воду. Двох там десь із Віталіною працюють. Віталіна йому допомагала, щось там попаяв, може потім десь покажемо. Може щось покажемо. Та не суттєво. Ну, факт, що там, зрозуміло, холодно знизу, виходить тепло. І все, поставимо трубу і будемо пробувати відкривати, конечно, що вийде у нас. Вороточка. Наша звороточка вже на місці. На місці. Ми мусили тут два коліна ставили, ну потім ще розказуємо, щоб там наблизити сюди, бо тут вона заважалася надалеко. Коли наближаємо, знову мусили трошки тут наварити, щоб обійти цей вихід. О, і приблизно вона тут зашиється, під саме стіною. Там вже запакували, тільки ще контргайку треба намотати, закрутити. І залишився оцей стик, вже будемо варити по місцю. Тут трошки є така зона, яка не проглядається. Плюс до того, що там трошки у нас вийшло, трошки зазор. Трошки, не можна попасти в камеру, трошки ще зазор є. І трошки не проглядається. Електроди ОК-46, 2,5. 3,2 і 3, щось не так варить. 2,5 само файно. Хотів зібрати Адона, чи там не Тесла є з форсажем, добре йдуть ОК-46, бо вони, ці ОК, трошки їх, напевно, багато целюлози, вони на старті, де коли буває, що люблять, як то заліпнути на кожному апараті. Але ця Теслочка, вона настояща сварочка, хоча вона мініатюрника. Попробуємо нею. Плюс до того, що антистик працює, це не Адон вам, ну, Адону ще далеко до цієї зварки, але потім ми по зварку окремо знімемо. Попробуємо, що в нас вийде. Пробуємо, що у нас вийде, будемо варити. Ну, трошки невдало у нас вийшло.
воно поки не було цієї труби, то проглядалася та зона. А зараз, виходить, ми це нахилили, і голови не можна підсунути. І так я всліпу варив, і дивимося в одному місці. Тут все файно. Як ви ж то підсвітити? Зараз ми підсвітимо нам, щоб було видно трошки. Фонарічка. Так, не хоче фонарічок лежати. От, може буде видно. Вари, бачимо, все файно. В дзеркалі видно, не видно. Зараз я в телефоні підсвітку виключу, щоб дзеркало не засвічувало, щоб вам побачити в кадрі. О, я думаю, що... Не туди. О, видно. Видно, що правда. Оце К46, файно, прекрасненько, пішов. Тут доварив якраз був патонський електрод, АНО-36, якщо вже не портити. Тут теж все файно. О, також краще видно. Файно, і сліпа зона. А в сліпій зоні, бачите, що вийшло у нас? А що ж тут не може попасти в кадр? Не попадає в кадр. Вийшло, трошки не перекрилося. Ну, зараз будемо щось ми вирішувати. З зеркалом подивимося. І операції нема за чим робити. І свого не хотів сам сюди ставити сайвого. Ну, створили трошки якби проблему. Зараз ми її якось вирішимо. Так, на допомогу прийшов Влад. Він якось спритніший за мене. Сюди нахилився, голову всунув. Ну, я, в принципі, пробував, але трошки мені не так зручно було. Я не бачив. Він якось побачив. І за першим разом, оці окуляри, звичайно, це щось із чимось, супер окуляри. Попали настільки вони і на холостому ходу, їх дуже добре видно. Бачимо, все просвічується. Зараз підсвіточку виключу. Бачимо, прекрасно на холостому ходу їх видно. О, оце через окуляри. Оце у нас така видимість через окуляри. І... Затемняєте рівномірненько, скрізь файненько, і відкриваються, спрацьовують, і не заважають лісу. Так, може трошки десь носа опечеш, ну, і ультрафіолетом мається на увазі опечеш. І от, декілька разів чиркнув, електроди загнули, і все перекрилося, бачимо тут. Ну, те, що вище там пішло, таке діло, все перекрилося, те місце проблемне. О, бачимо, файненько, все. А тут шовчик файний. Запаковуємо зверху ми ото зона. Допаковуємо. І будемо відкривати ці крани. І давати трошки підпіточки. Ну що, нашу роботу можна вважати завершеною. Тільки вона ще не перевірена. Влад поставив рычага, а він там не дасть відкрити нам крана. Треба, напевно, і буде... зняти того рычага, по-другому поставити зверху. Ну що, попробуємо ми відкрити цього крана. Система відкрита, треба буде підпитувати, але розширено бачкою, там ще є багато води на горі. Так, відкриваємо цього крана, його вже не знаю, скільки років. Ніхто не відкривав. О, не хоче. Закипів він. Не хоче відкриватися. Одною рукою недобре. Трошки ми його розворушили. О, пішов. Так, пішла вода в трубу. Пішла, що так вона пішла. В трубі є вода. Ось зверху на трубі води немає. А де наше дзеркало? Зараз ми візьмемо дзеркало. Подивимося, воно тут без тиску. Все тут сухо, файно. Так, ну це тільки так в трубі, далі воно ж не дає нам вийти повітря. О, Влад вже зняв рычага. Каже, я не подумав, як став. Пішов десь відрізати болгаркою. Так, відрізає рычага болгаркою. Бо він там пирається в трубу. Не дає. Так, тут вони теж зробили якийсь ремонт. Зараз ми все доберемося. Тут ще нічого не зроблено в нас. Є надія, що може колись десь зробимо.
то запасна від підлоги на перспективу, напевно, вона ніколи не здасться. То лад допінив додатковою піною, бо там десь трошки погане утеплення було в теплоакумулятору. Так, що ми маємо? Вже я позабував сам. Так, оце у нас іде. Отут, якщо б зняти цю обшивочку, тут все в трубах. Тут труби, бачимо, скільки труб туди входить. І вся наша розводка зроблена... Відкривай. Зараз ми йдемо під піточку. Під цією. Під утеплювачем. Але тут є одна трубка. Це перелив із розширеного бака. І якщо б нам знати, скільки води, ми ж не можемо знати. Ми зараз віддамо під піточку, так, щоб аж пішло через верх. О, Влад відкрив верхнього крана. Чути, як вода тоді заходить. Ще раз повітрювача треба то маєвське відкрутити. І випустити. Ми йдемо під піточку, треба знайдемо сюди якусь посудину, наллємо повну, але щоб було коли розширюватися, у нас є зливний кран тут під цим, під теплоакумулятором, все тут є, колись робив, вже позабував, давно було. Бачимо, ця під піточка сюди йде, піну я замазався, ай-яй-яй, приліпилася піна до мене. Сюди йде через цей кран, бачимо, сюди. Під піточка, і виходить, як на злив, якби два крани. Це злив, і сюди, що пішло сюди. І ще один навіть кран тут додатковий. Кранів щось наставлю, напевно, запасом таким. Оця холодна вода виходить, і тут холодна гаряча для таких технічних потреб було. О, то, мабуть, змішувач на ванну, вани вже не буде, це будемо знімати. Тут буде гідробокс. Та побачимо, може десь щось переробимо в деякі моменти. Кажу, це вже багато років пройшло, від того часу, як воно робилося, не доробилося. Все, зараз будемо підпитувати. Що, нам виходить повітря? Не вистачає, так? Да? Але нічого не потекло. Так, відкрили ми підпіточку. Підживлення систему. Щось забулькало. Якесь повітря виходить. Ага, оце бачимо металопластикова труба. Це розповітрення із теплоакумулятора. Переходить металопластик, і він з'єднаний зверху розширеного бака. Так у нас зроблено. Ну, там є моменти, коли сильно повний бак, через той розширений бачок, через звороточку, може створитися циркуляція в розширений бачок. Тобто його повно тримати не треба. Зараз що ми бачимо тут? Даємо під піточку повітря. Виходить звідти повітря, значить вода находить туди. Зараз ми заповнимо нашу систему, щоб було повно. Ну, там було вгорі десь біля 40 градусів ще. Біля 40 градусів верх теплоакумулятора. Має бути тепленька вода, має зайти в теплоакумулятор. Труба тепленька пішла, Влад, оця. Що? Холодна? Ще ні. Оп, починаю. Тепла, так? Ну, Влад там заодно відкрив цього маєвського розповітря нашого бойлера, чи що там, як його назвати. Давайте називаємо бойлер. І поки що ми підживлюємо. Ну, на тиск малий, це воно як робилося самопливом, так само воно йде з бочки, там в другому будинку, там така траса закладена, довго розказувати. Іде звідси сюди самопливом, але стоїть насосик для підвищення тиску. То він так трошки тиску дає, ну так до одного бара приблизно. Отаке щось. Напор не дуже великий, а може трошки більше, як один бар. Отак воно біжить поки що. Наповнимо і будемо палити. Поки вода біжить, трошки ще розкажемо, ми потім знімемо, тут теплоакумулятор прямокутної форми, варився він по місці, він все якби не могло й занести. Ну, зима була, там такі швеллера місці, він висить на весу швеллера, такі солідненькі. Це був один з перших моїх проєктів, пробували, вчилися, дещо помилок наробили, дещо мало було краще зробити. Не знаємо, що так довго і вода біжить, повітря звідти виходить, ще й добре виходить з переливу, а щось там в тому нашому бачкові з Маєвського ще нічого не вийшло. Може, тиску там немає, то воно помало виходить. Щось там ще нема нічого. Так, напор був слабенький нас. Чекали, але набігло аж через верх. А там ще не наповнився цей бачок, там повільніше виходить повітря. Ми закрили під піточку. Ну і будемо зливати, напевно літрів 100 треба злити знову. Так, бігла вода через верх, побігло відро.
відрами розлили, ну як же без того. Все тут понамочували. Отак ми наробили тут. Вже тут нічого не можемо вдіяти. Може, щоб прийняти треба буде. Вже бочок налився, бочок вище на горищі стоїть по висоті, а це ще не наповнить. Зараз з Маєвського не побігла вода. Тобто воно повільно цілиться, ну за те, що немає тиску. По чуть-чуть находить. Поки 70 літрів повітря процідиться через той Маєвський, трошки часу треба. Бачите, як напутав я. Цей термометр – це вулиця, це ГВС. Поки набігає вода, бачимо, тут піднімається температура ГВС. О, бачимо, піднімається те, що набігає із теплоакумулятора. Тепла вгорі. Ну, вже там 38 показує верх теплоакумулятора. Насправді не знаю, тому що він має похибку. І трошки заходить вона в наш бойлер. І бойлер трошки тепліше є. Ну, ці такі термометри брехливі, але кажу, більш-менш ми там на 60-50 градусах їх калібрували, щоб більш-менш вони правильно показували. Потрошки піднімається. Принесли дров. Будемо палити котла разом. Перевіримо, як вона спрацює. Як вона згріє. Налили ми через верх наш розширений бак. А там часто Маєвський ще не встигає повітря вийти. Ну, верх практично холодний. Тут воно тільки те, що плечі пропалюється вранці, трошки нагрівається будиночок і трошки там запасається верх. І вистачає, там ніхто більше не палить. А коли вже морози, палиться цим котлом, тоді вже використовується бочка повністю на весь об'єм. Бачимо температуру, десь іде похибки, там ті терморезистри, вони дуже фальшиві. Як поміняєш місцями терморезистр, вже по-іншому почне показувати. Таке у нас. Поки що заповнюється наш бачок. Там будемо бачити. На вулиці бачимо, яка погода зараз. Отак у нас є в районі 4 градусів. Приблизно. Для того, щоб був самотек в нашому бойлерчику, треба його заповнити було доверху. Там була труба ще, ну, вхід був не заповнений і не йшло через нього конвекції. Тільки заповнили, бачимо, температура почала дуже швидко підніматися на очок. О, значить конвекція є. Ми навіть по цьому можемо визначити, це, і це не верх, а так, де бачимо, де воно стоїть, той датчик. Ну, скільки там? Так, на посередині. На посередині, бо не трошки, трошки вище. Можливо. Тобто, поки труба верх був з повітрям, не було циркуляції, не було конвекції. Тільки заповнилося, пішла конвекція, це вже наш ГВС. Від холодного теплоакумулятора майже не прогріто, але бачимо, як піднімається. Піднімається навіть дуже швидко. Навіть дуже швидко піднімається. Значить, поки що працює. Ну, чи вистачатиме цієї швидкості самотеку і інтенсивного використання, що ми не знаємо. Але раз ми заповнили холодною водою, бо там зайшла з вороточки, холодна вода зайшла в бачок наш. І вийшло повітря, і зараз температура почала підніматися, нічого ніде, ні котел не горить, нічого не працює, значить конвекція є. Яка вона, скільки вона активна, неактивна, сильна, не сильна, я думаю, та не, що думаю, я впевнений, що її вистачатиме, але треба все одно все перевіряти на практиці. Інколи теж впевнений, воно не завжди відповідає дійсності. Піднімається вже 25, показує, ну розумієте, бачок принесений з вулиці, дуже холодний було, там 8 градусів було, чи що його. Він зараз зігрітий метал забирає на себе, все забирає. Отак якось. За таким алгоритмом ми діяли. Заповнили, що побігло через перелив, бо ми не можемо побачити рівня бачкові. І злили 90 літрів. Добре чи не добре, не знаю. Поки ми зливали, пробуємо цю трубу, а вона вже тепленька. Це, ну, ще поки не палили. Зараз йдемо палити, але говорить про те, що... Ой, вже аж тут тепленька пішла. Аж тут тепленька. Говорить про те, що конвекція пішла наша. Пішла конвекція, вже має бути діло. О, бачимо, показує 31 градус. Ну, там, кажу, погибки, там показує бочці 35, тут 31, ну, таке діло. Що будемо ми, будемо палити, що Влад тут наложив дров, бачимо. Наложив дров, дров якісь файні, щось таке під ясень. Тверда, тверда порода, сухенькі. Ще не входить. Ну тут трошки не таке горіння, як котла борця, тут ми робили горіння вгору. Про котел може потім розкажемо. Тут ще трошки турбулізатор, який є. Там щось є в їх. Дверцята з нержавіючої сталі. Ну, наприклад, почистити бабуся живе, як вона користується, тут таке діло.
Будемо робити запуск. Будемо робити запуск. Так, палимо. Все буде в режимі лайн. Ну і нас чим ми запалюємо? Візьмемо втілля трошки нижче, щоб воно було. Запалюємо ми отак завжди собі. Столяна стружка. Бо в різних регіонах по-різному запалюють. Столяна стружка. Оце на цей раз Куслан приніс. Не сильно хорошо, ми так стараємося відборну стружку для запалу. Але це її добре чіпляється в вогонь. Не треба якісь там спеціальні засоби. Нічого такого не треба. Все, розгоряється потрошки. Трошки розгоряється. Розгоряння. Ми нічого не готували для кіна. До речі, тут бачимо, решоточка стоїть, закопана труба в землі, виведена на вулицю. Це приток напряму до котла. Зараз він відкритий. Такий потяг холодного повітря йде. Версети, ну трошки з цією ямою не сильно добре. Там бачимо, сміття падає. Все робилося для чого? Для того, щоб опустити котел понижче, щоб рівень колосника був з рівнем підлоги. Для того, щоб, бачимо, там батарея трошки вище, чим вона, для того, щоб був самотьок. Але ми тим самотьоком користувалися один раз, торік, коли був блекаут, все одно там годин, ну скільки було, ну 6 годин не було світла, саме включити світло, включався насос і було цього достатньо. І самотьок йде, і нас із теплокумулятор, якщо нагріти донизу, то з теплокумулятора також є самотьок. Ну, все повільненько, той самотьок, за те, що там стоять термоголовочки, джакоміні, вони підтримують, ну таке. Але головне, що він, ну, можна нагріти, потрошечки розгоряється. Що ми дивимося під час нашого запалювання було? Оці такі позначки відносні, термометр, до речі, поставив, це тут труба йде нас. Оцей термометр, цей вони завжди по-різному показують. Цей, що внизу виход з котла, завжди показує менше. Ну, то ще додаткову трубу потім ми доробляли, бо там трошки були проблеми з циркуляцією, там вихід, бо тут плита, теж колосничок з водою, все з водою. І додавали ще цю трубу, там вона замурована. Все замуроване, замуроване. Колись воно може, тут доведеться ще до ума. Там є прямий ход. Печу там, в принципі, ще ніхто практично майже не користувався. Майже не користувалося, вона трошки зроблена стандартно, вихід з цієї сторони бачимо. Ну і так закрито, щоб воно сюди на будиночок не йшло. Я думаю, що по цьому ми десь зробимо окремий вогляд. Це для, коли горить вогонь, щоб дим не виходив. В такому режимі. В такому режимі воно. То таке. Хай не розгоряється. Починає горіти потрошки. Ну ці дрова, вони не швидко розганяють. Бо це тверда порода деревини, але вони дають багато тепла. Побачимо, топочка десь 60 літрів об'єм топочки. Ну, майже два рази менше, як в котлах борця. Ну, там все менше, набагато менше. Я знаю, кіловат, можливо, 25, яких 20 котла. Ні, напевно, 25 буде. Регулятор теж там дуже далека та трубка, він так спрацьовує трошки, так інертно працює, з запізненням. Та їм там теж не сильно треба, ну, то чисто для підстраховочки. Що у нас на старті? На котлої бачимо тут 21, ці градусики правильно показують, 21. О, реальних, внизу звороточка. Це неправильно, оця звороточка приблизно така в теплоакумуляторі, з цих 17 градусів внизу, десь тут вони, тих має бути 17. 10 градусів для цього термометра збрехати, це немає що. Калібрувати ми можемо на холодний підкалібруємо, а на гарячий буде брехати. Оце, як працює наш триходовий вхід в котел. Сам насос триходовий, саме там під цією піч, тут має дверцята колись робитися. Ох, це воно так не подороблене, все тимчасово. Отак воно якось у нас там працює. Герц тепломікс, до речі. Отаке. О, вже трошки тепліше і наші канали. Тут лежачий такий бак лежить. І під ним канали йдуть, під цим баком. Тож така, якби, власної конструкції котел. Будемо потрошки спостерігати. Бачите, навіть ще тут не піднімається температура, значить, що там горіння як такого і немає. Що воно, бачите, не розгорілося. Не розгорілося. Повільненько, щось воно розгоряється. Ні, ну вже чіпляється, за дрова чіпляється вогонь. Ну, двері так само робимо скрізь, двоє нижні для обслуговування, верхні. Потрошки вогонь чіпляється. Діло буде. Це вже вихід над топкою. О, вже аж сюди полум'я доходить, бачите.
раз сюди полум'я доходить. Ну, канал туди пішов, потім вже канал сюди, вже тут не буде полум'я, це зрозуміло. До речі, все, о, бачите, тут трошки сажа є. Тут трошки на дверцятах є сажа, десь його. Ну, він у середині не зарослий, не знаю. Бачите, димон не сильно видно. Це сюди виходить, там знизу виходить, трошки іскри вилітають. Бачимо, все таке горіння. Це де, о, трошки сажа є. Ну, там торина повітря, нічого такого немає. Почало бачити, вже якась конвекція є, бо температура на зворотності піднімається на цій. Тут температура трошки-трошки починає рухатися. Добре, ми поставимо на паузу. Має включитися насос. Коли, ну, є ручний режим для насоса. Це раз, це ручний, насос працює. І, ну, це коли десь треба нам, можливо, від плити там не спрацює той датчик, буває, бо він на такому місці встановлений, що туди не попадають гази від плити. Ручний режим, але коли автоматично спрацює, ця лампочка має засвітитися у кнопочці. Тобто кнопочка виключена, лампочка засвітиться, значить насос працює. Бачите, як тільки насосом кляснули, зразу температура піднялася. Тобто це байпас, який йде на мале коло. Так як вийшло, так ми зробили. Трошки воно в стіні, трошки тісно, але таке. Момент, коли вмикнувся насос, автоматично бачимо, кнопочка вимкнута, а лампочка засвітилася. Тільки включився насос, температура на зворотності, бачимо, зразу стала підніматися швидко. Ну, піднялася і зразу пішла вже не швидко. О, пішла холодніше навіть зверху. Не вистачає тепла, бо котел слабо горить. Тобто димогази вже дали температуру, а ще горіння ще слабеньке котлові. Горіння ще слабеньке, бо, ну, круті дрова, вони не швидко стартують. Це вже більше 10 хвилин, як ми запалювали. Більше 10 хвилин. Іде поки що розігрів котла. Ще він більш нікуди не дає. Ну, на цьому термометрі бачимо, температурка вже піднімається. Тут температурка піднімається. Зараз підсвіточку включимо. Я знаю, краще з підсвіткою чи не. А на цьому термометрі температурка майже не піднімається, за те, що воно йде по малому колу. І, ну, і на теплокумулятор теж нічого ще не дає. Поки що йде розігрів котла. Ну, розігріда помілу, ну, це ж кажу, по-перше, не той котел, що, і трошки дрова такі, що вони не швидко стартують. Воно потім своє віддасть. Побільненько йде розгін. Ну, вже так, більше 15 хвилин, вже близько навіть до 20 хвилин, там точно не засік, хвилин 2-3. Бачимо, звороточка ще нас туди не дає на теплоакумулятор. Звороточка близько до істини, бо у нас і цей термометр показує приблизно те саме, і навіть цей термометр трошки пізніше реагує, ніж електронний. Електронний реагує трошки швидше. Тобто вже в котлові 45 градусів. Ну, дрова ще так, ще вони не вгорілися, так наповну не пішло, повне горіння, але розганяється, звороточка 50 градусів вже бачимо. Ну, плюс-мінус, це відносні там температури, десь воно так і є. Десь воно так і є. Давайте вже наберемося терпіння. Трошки відео, я розумію, що затягується, бо відео йшло не про цю котель. Я про цю котель, напевно, окремо зніму. Можливо, там щось трошки доробимо, може доведемо до пуття. А відео і про отой зміючок, але коли ми запалили, все одно, ну, я стою, дивлюся, хочеться разом показати, поділитися. Бачимо, температура там близько 50. Близько 50, а він десь на 51 вже має відкриватися по цьому. Тут пише взагалі 53. Вже він має відкриватися на 50, при 51 починати відкриватися, а повне відкриття при 63. Хоча клапан 55 градусів, умовно 55 градусів. О, він перший пори нам трошки нас мучив, але потім він почав працювати. Ну, повітря було, там я додав ще одного розповітрювача. Начебто працює добре, бо він так попрацює, то він у нас теж барахлів цей клапан з тепломікс. За того ми їх почали людям, ну, перестали ставити. О, дивимося, як він спрацьовує клапан наш. По факту показує 51, десь воно зараз має, десь він має відкриватися. І зразу в трубі йде холодніша вода, тут має вгорі впасти температура. Це означає, що з труби пішла циркуляція, бо труба тут далеко, метрів 6, напевно, йде по стіні всередині труба закладена. Поки вона вийде, вода холодна витисне із труби,
зразу паде, а потім почне підніматися вгорі. Так, що ми маємо тут? 56. І що? І скидає, бачимо. Скидає назад. Про що це говорить? Говорить про те, що клапан відкривається. Ну і вгорі падає. Було 37,7, бачимо, падає. Вгорі температурка падає, пішла циркуляція на теплоакумулятор. Внизу температурка у нас теж падає на нашому клапані. Бачите, як воно пішло вже? Як падає на теплоакумулятор вгорі температура. Значить, пішла циркуляція. Тут показує 55. Тут показує 50. Ну, це десь таке воно йде щось в районі 50 градусів. Не зовсім зрозуміло, я тут не можу зрозуміти, чого різні покази термометрів, їх міняв місцями, все одно на нижньому завжди більше, як я казав. Ну, це температура в котлу, як тримає клапан. А це, виходить, все одно воно не може поза клапаном піти, бо мале коло. Ну, хіба, може, ця кидає віточку, бачите, ми пустили там один вихід з котла, а там в обхід, і, можливо, тут трошки падає температура, бо це проходить і разом, коли ми палимо, то тут плита гріє котла, а коли ми палимо котла, то котел гріє плиту. Можливо, плита на себе забирає якусь температуру, і ця в обхід оцього йде. І по факту пішло там 52 градуси, а є вже близько 60, 58. Ну, бачимо, як скинув наш триходовий клапан. Зараз почне піднімати. Почне піднімати він. Так, декілька коливків. Тут ще впала температура. Ще гаряча вода не дійшла до теплоакумулятора. Зараз цей клапан підійме нас. Не може він 49 тримати. Йому, бачите, починає підніматися температурка. Отакими трошки декілька хвилин, все одно будь-який клапан. Самий якісний, все одно йому мусить трошки так спрацювати. Бачимо, знову піднімається ця зворотушка, яка йде в котел у нас. ГВС нічого не помінялося в нашому бойлері новому. Ну, така температура. Ми воду відкривали не холодно і не тепло. Вгорі вже бачимо, починає підніматися. Нам треба дочекати, що коли тут появиться тепла вода в ГВС, коли почне підніматися. Бачимо, клапан трошки піднімає знову температурку. О! Вже котел почав горіти. Вже котел почав горіти добре. Оце вихід, бачимо, із топки. Дуже красиво, да? Красота, скільки тут полум'я. Вже може навіть на цей ход може вогонь доходити. Трошки, бачимо, відніється в кінці. Трошки сюди доходить. Ну і тут канали йдуть такі, і там вихід димохід. Отаке. А тут дуже гарно. Все, вже зараз пішло активне горіннячко. При такому активному горінні то сажа не утворювалася, то утворюється там, коли бабуся плеті, там трошки палить, так вона. О, вже бачимо, піднімається вверх в теплоакумуляторі. Хоча по факту десь тих 52 градуси йде в теплоакумулятор. В котлові, бачимо, піднялося, трошки впало. От в районі того, що тримає клапан, в районі того тримається в котлові. Тобто котел мало потужний, але воно зараз набере, він своє видасть. Дрова своє віддадуть. Зворотушка в районі 50 градусів. Подача пішла, і нам треба дочекатися, коли цей появиться тут ГВС-ові. Ну, підемо зараз, ми пощупаємо, що там в нас. Пощупаємо, що там в нас. Ага, тут вже трошки оборочку зробили Віталіна. А, доставатися далеко. А, ні, ще тут нема тепла. Ще тут нема. Тільки лізненька, як вона була. Оте ще сюди не пішло. Тобто це входить в теплоакумулятор вище. Вище, а цей вхід нижче набагато. Ну, може воно нам створить проблему. Там такий є карманчик спеціальний, щоб воно якби тягнуло всередині. Але воно саму гарячу воду зразу не кидає сюди. Зараз, якби я робив, зробив би по-іншому. Там так, якби трошки воно... Бачимо, забірна система набагато нижче, ніж вхід з теплоакумулятора. Треба було навпаки їх робити, ці труби. А навпаки, вона там не вийшла, вона заважалася труба. Але там таке зроблене всередині. Ну, колись, може, я знайду фотографії і покажу, як цей теплоакумулятор зроблений. Воно не тяне напряму, воно тяне зверху. І такий карманчик там приварений із металу, щоб тягнуло зразу ту гарячу воду в опалення. В опалення проблем немає. А для самотьоку треба трошки часу йому. Ще тут немає тої теплої води. Тобто, зразу такої швидко теплої води нас не буде. Нам треба було оцю трубу з'єднувати. Ще, може, ми переробимо. Отут, так, да, отут зразу гаряча вода. Ну, мабуть, ми ще, може, таке, ну, якщо будуть проблеми, нам не сподобається, в принципі, ми можемо переробити, може, прийдеться переробити. А що ми зразу так не зробили, я не знаю, ми так зробили, там зразу вихід, так компактненько все стало. Оця зразу гаряченька, перша пішла б,
Знаєш, бойлер сміттєво. І була б конвекція все одно із теплоакумулятора за прекрасного, так? Нема першого тепла. Немає. Немає тут першого тепла, не можна дочекатися, треба трошки нагріти. Так, пройшло ще приблизно 5 хвилин. Ще, напевно, 10 хвилин не пройшло від того моменту, як відкрився клапан, як прийшлося до циркуляції. Все, вже пішла гаряченька вода. Ну, градусів так ще 50 немає. Ну, хвилин 5 затримки відносно верха, і тут трошки пізніше, але пішла гаряченька вода сюди. Циркуляція пішла, і тут буде добра циркуляція, бо тут звороточка іде поруч із тою звороточкою, що в котел. Вона буде навіть швидше грітися, ніж теплоакумулятор, по ідеї, має бути. Ну, тут ще холодно. І глянемо ми там на наш ГВС. Ще поки що не піднімалося. Це півгодини, як ми запалили. Ну, від того моменту, як відкрився клапан, десь хвилин до 10. Клапан, бачимо, тримає 50 градусів на зворотушці. На виході складає 57. По факту йде десь 53. Більше не дає наш котел щось. Більше не може літати. Дрова ці, вони так дуже повільно вони дають. Якби принесли березу, вже досить тут було б. Береза гріє, ну, в разів три, напевно, швидше. Але вони віддають дуже багато тепла. Ну, показує 56, але там набагато менше вгоріє. ГВС поки що. Середина там. Ну, там і не середина, а так. Трошки вище за середину. Ще поки що не зрушився наш термометр. Але вже, вже почало зрушуватися, бачите? Починає зрушуватися вже наше ГВС. Починає вже покази, зараз все буде підніматися температурка. Ну, не швидко, воно так, все не швидко. Не та потужність котла, воно поступово. Ще хвилин 10 зачекаємо, має бути гаряча вода, теоретично. Побачимо на практиці, як воно буде. Ну, десь більше, напевно, біля 10 хвилин, ну, дуже повільно ці дрова, дуже повільно. І ми палимо там в другому котлові, то вони теж довго-довго, поки вони дадуть температуру, але вже потім вони дають дуже багато тепла. Що якийсь в'яз, чи ясень, чи що, я не знаю, що за деревина, не розвиває, бачимо, потужності наш котел, не розвиває. Але вони потім, ну, вони так і лежать, так вони відкрити топку, вони практично не згоряють. Тримаються на зворотушці. Отих біля 50 градусів і йде в теплоакумулятор десь менше 55, хоча цей термометр показує, ну він там бреше. ГВС, бачимо, вже піднялося до 48, але вихід із тут, ну ще не нагрілася бочка, ми пробуємо рукою, тут вона тільки така, в районі там, не знаю, там, ну може 30 градусів, може нема. А там йде така сама температурка гаряча, що подача, ну на дотик ніхто не відміняв. Така сама температура, що подача, що вхід в бойлер, тобто циркуляція, ну, там хвилин, можливо, 5 затримки. Перший розгін, по-перше, котел дає повільно, треба нагріти верх теплоакумулятора, там його немало, там не знаю, скільки літрів треба загнати. Там якийсь, ну, не знаю, літрів, напевно, до 200, напевно, треба загнати, плюс 70 тут. Літрів 300 треба нагріти води, щоб появилася у нас тепла вода. Треба, або не такі дрова було брати для розгону, ще тут, ну, така. Літрів до 300, напевно, ну 250 точно треба гріти, бо тут 76 цієї води треба нагріти. Але якщо котел нормальної потужності, або не давати йому остигати, проблем якби таких не виникатиме, але ще поки ми, ну ще не користувалися, це ми тестуємо. Якщо щось не так, ми все розповімо обов'язково. Так, ну бачимо, практично 50 градусів ГВС показує, ну це може пів тої бочки 50 градусів. Можливо, пів бочки. Трошки температура починає підніматися. Напевно, пів бочки отої вже є, бо низ холодний. Будемо пробувати теплу воду відкривати. Трошки задалеко тут доходить, поки воно, але попробуємо, як воно гріє. ГВС. Пішла гаряченька вода, на те, що гаряча. Я знаю, градусів 45 точно біжить. Хоча клапан налаштований на 50 разів ми триходово крутнули, але тут було більше, десь піднялася температура, бачимо, тільки ми взяли зимівечку, хоча ще він не повністю, ну, прогрітий, не весь об'єм, можливо, половина була зимівечка в воді, і зразу починає тут знижуватися температура, тобто реагує, дуже швидко відбирає тепло наш зимівечок. Тож було десь, бачимо, ще падає температура, бо ми взяли холодну воду, зимівечок, і він моментально реагує.
Поки що працює, але треба нам нагріти всю бочку. Звітуємо від того моменту, поки на, коли у нас відкрився клапан, ну, не рахуючи те, що розгорялося, хоча горить не дуже активно. Ну, але вже починає горіти. Від того моменту прийшло приблизно півгодини. Півгодини ГВС показує 52 градуси. Ну, кажу, оцей верхній точно бреше, бо там немає, бачимо, що 55, так має бути тих 55. Я думаю, що зараз судно підніметься. Але що дивимося, починає підніматися температура. Бреше він чи не бреше термометр, але нам більш-менш знати, якому рівні. Тобто на цьому термометрі вже починає підніматися, вже вода тепла дійшла до такого рівня. Тобто вже гріється другий термометр в теплоакумуляторі. Не перший, а вже другий. А другий термометр у нас вже... Дивимося, де оце нижче нашого теплоакумулятора, нашого цього бойлера. О, і починає вже тут іти. Якраз десь бачимо такий рівень низ нашої бочки. Трошки воно із запізненням іде сюди. Але вже починає все. Тут вже починає ставати тепленька труба. Тепліше є. Ну, тут ще не можемо відчути. Ну, вже 37 градусів є. Якщо показує наш там термометр, там плюс ще похибки які. О, вже тут починає ставати тепленька вода. Ця труба. Десь градусів 35 вже пішло. Пішла температурка. Ну, змійовик знімає дуже добре тепло. В запасі завжди є 70 літрів. Це підстраховочка. Якщо активно брати, якщо ми там зміємо, ну, 3 відра для перевірки 30 літрів, воно навіть можна і не перевіряти, воно точно вистачить. А якщо там приймати якусь ванну, ну ванни тут не буде, буде гідробокс на гідробокс, в принципі 70 літрів. Якщо ще її розбавити, має вистачати, якби має вистачати. От таке. Ну ще немає години в момент, як запалювали, але вже близько до години. Ну кажу, трошки більш, може, як півгодини. Почало, що воно тільки клапан той відкрився, почало давати сюди, поки воно розгорілося, поки це. Ну, на відчуттях радості вже біля 40 тут є. Ну і що, я думаю, що пора завершати наше відео, воно трошки так задовго вийшло. Бо й те хочеться показати, Оце другий термометр нагрівається, приблизно такий самий вихід, і, ну, на дотик, вибачайте, нема ми там термометрів. Отім, пірометрами люди, що міряють, вже я перевіряв, дуже часто, м'яко кажучи, воно не збігається з дійсністю. Було трошки більше 53, 53,6 було, якщо я там відкрив вода, побігла, там, ну, я не знаю, скільки літрів, 5 злив води. Раз, декілька десятків зразу падає температура. Ну, там датчик близько біля змійовика. Зразу. Водичка біжить така комфортна, ну, не сильно гаряча, бо у нас стоїть трьохходовий клапан, ми ж там показували, так як ми завжди ставлюємо цей фрізок там, трьохходовий, оцей зараз ми його, оцей клапаночок. І він налаштований десь на 46 градусів, десь так вона біжить вода безлімітно, тих 46 градусів, скільки не бери. О, ну так кажу, градусів, ну от більше 40, в районі 40 градусів, те, що показує. Але що цікаво? Цікаво те, що не тримається отак рівень, як в теплоакумуляторі, тепленькі труби. Але якщо взяти цю згороточку донизу, вона отут вся тепленька. Значить протяг є циркуляція, крім того, що конвекція. Я думаю, що оце насос підтягує. Оце на звороточка, так у нас заходить теплоакумулятор, але там поруч, там такий заспокоюєш, ну, це окрема тема. І тяне сюди, але сюди тяне холоднішу воду котел. Ну, трошки така, теж якби літненька. Бо ця холодна труба, ця не працює, ця звороточка з опалення, це дуже холодна вода, а ця вже йде. Так воно зроблено, що поруч воно затягує і... Якби створиться циркуляція сюди додаткова, і теплоакумулятор би, ну, так призупинився на грів теплоакумулятора, більше не пішло сюди. Пішло сюди, поки... Якщо теплоакумулятор там гріється, верх трошки раніше піде, але все одно воно далеко сюди не піде тепло, поки воно не натисне сюди. Бо якби йшло чисто конвекцією, кажу, то воно оце б не грілося, тут би вже було б все. Отак рівень був би, а тут не грілося до самого низу труба. А теплоакумулятор внизу зовсім холодний. Ми зробили підпіточку дуже холодної води, просто залили. Значить, іде добра циркуляція. Вже градусів так 45 є. Вже градусів 45, а можливо і більше. Тут вже нижче за цей термометр. Тобто, ну поки що, покористуємося, що сказати. Я ж не можу зараз виливати вам 100 літрів води, куди її дівати, міряти. 70 літрів тут 100%, що буде, і під час нагрівання воно ж постійно подається. Хано ми поставимо вже гідробокса, там приймати душ, ще щось користуватися, попробуємо тою водою.
Ну, поки що проєкт наш вдалий. Я зразу трошки захвилювався, що воно нижче, думаю, довше буде гріти. Та декілька хвилин буквально все пішло у нас, воно все працює. Прекрасненько. Ну, не можу я передати по відомому температуру. 45 гарантованих є. І навіть тут, то, в принципі, та сама температура. В принципі, та сама температура. Та сама тут температура. Не відчувається різниці. Саме внизу. Хоча теплокумулятор, кажу, внизу там, ну, градусів, можливо, якісь там 20 є. Ми там залили холодну воду, а може і тих 20 навіть немає. А тут йде в районі 40. Тобто циркуляція йде. Працює наш змієвичок. Ну що ж, пишіть коментарі, зауваження, підказочки. Якщо, щоб воно більш видно було, так він висить. Я думаю, що повинен триматися. Так він висить. Ну це все має там дерев'яною вагоночкою колись робитися. Під дерево все колись мається, але коли воно буде, там двері мають робити, все воно планується з часом зробити. Будемо йти спати, підкинемо ще трошки дров. Ну, 53 це приблизно десь реальні градуси, ми бачимо, 55 показує, це приблизно реальне. Це й бреше, але якщо ми там калібруємо, на 2 градуси буде. Ну і тих 45, бачите, ото 45 воно десь теж близько реальних, і за те, що на дотик вихід труби десь теж так. Ну, я можу зорієнтуватися, десь 45 градусів. Що наші дрова? Наші дрова, бачимо, вони не згоряють. Вони, оце близько години, як ми запалили. Скільки там згоріло? Там зовсім маленько згоріло тих дров. Ми їх завантажимо та підемо спати. Підемо спати. Декілька скиту, три поліна. Ось таких війде. І більше сюди і не війде. А можливо, чотири. Так, березу принесли. Хоч для швидкого розгону. Харма цей в'яз закинемо. Чи що таке? А це не війде вже поліна. Я ж казав, три поліна згоріло за годину. Якого ви хотіли тепла? Ні, чотири. Якого ви хотіли тепла із чотирьох полін? Це все, що встигло згоріти. Вони кістки дрова, дивна деревина. А ні, ще п'яте війде. Дивна деревина, що... Мене там в будинку кочегарить дружина, казала. Загоріла перша, думала, що вони взагалі не горять ті дрова. А потім тепла вони дають дуже багато. Вони віддадуть тепла, тільки що не швидко. Все, це було завантаження, але треба йти спати. Так, відкриваємо на регулятора на повні. Там десь напевно він. Ні, там достатньо протоку, все. Ідемо ми спати, бо женічка. Більш-менш тут нічого не міняється, ну трошки бачимо, в теплоакумулятор ще поступає. Туди ГВС поки що без змін. Поки що без змін. Ну і тут бачимо, тут в принципі немає що взяти воно. Тут трошки вища температура, але це якби... Це термометр, там вихід з гарячішої точки, а тут воно змішується ще ця вода, та з тою змішується, і тут 55 реальних іде в наш теплоакумулятор. Насос там п'ятірочка, на другому положенні працює. Потужність невелика, зараз знаю, кажу, кіловат, можливо, 20 дає той котел, в такому режимі на цилиндрах, можливо, не дає. А так, якщо береза така суха, то він більше 25 давав. Таке, ну, не потужний котелчик. Там довго розказували, він робився не під теплоакумулятор, а потім додумався теплоакумулятор. Ну, плани 100 разів мінялися, не знали, як зробити, що, як спланувати, як краще. То, отак, і зараз доробляємо, дещо, поки ще не доробили, такі плани міняються. На вулиці бачимо 3 градуси, будиночку 19, хоча котел горить все із-за того, що ми працювали і дуже багато відкривали двері. Зараз відкрити там холод ішов з вулиці, і зараз ще тут така температурочка. Ну, те, що показує тут знизу 30 градусів, це неправда, звичайно. Але теплокумулятор все одно там трошки якесь тепло є, залишкове. А тут вже бачимо. Тобто нам не треба така точність, але знати більш-менш. Ну, якщо 50 і там і 30, це ж є різниця. Так само по цьому ГВС-ові. Ну і клапан тримається в районі тих 50 градусів, це видно, так і не працює клапан. Коли активне горіння, коли там горить березове дрова, то температура ця вища. Все, дякую всім за перегляд. І до зустрічі!